Росія може готувати наступ у районі Харківської та Сумської областей. Утім, сил для захоплення обласних центрів у ворога недостатньо. Про це заявив заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, усе залежить від міцності української оборони на Донбасі. Але Скібіцький припускає, що основний наступ Росії розпочнеться наприкінці травня або ж на початку червня. Більше про плани і, головне, можливості росіян розпитаємо у Івана Тимочка, військовослужбовця та голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні, радий вас бачити. Героям слава. Пане Іване, УГУР заявили, що росіяни мають на меті отримати якусь здобич на фронті до святкування 9 травня. Що зараз для них може стати таким кривавим трофеєм? Як і опорний пункт, так і якийсь невеличкий населений пункт, для них по великому рахунку не важливо, що їм важливо, щоб зайняти, щоб відрапортувати, доповісти, окреслити велику перемогу, яку їхня пропаганда, власне, і озвучить. Звичайно, що ризики є по всій лінії фронту, бо активність ворога ми спостерігаємо вже крайній час надзвичайно високу. Ми розуміємо їхні задуми в наступі в сторону, скажімо, часового яру, який вони розглядають просто як етап для зайняття, для того, щоб мати плацдарм для наступу на Краматорськ, Слов'янськ, Дружківку, Константинівку. Ми розуміємо їхню активність, скажімо, на Авдіївському напрямку, це Вугледар, Покровську, Рахове, яку вони розраховують вже з півдня, в загальному задумі з півдня, з півночі зайняти Донецьку область. Ми розуміємо, що для того, щоб, скажімо, пробувати контролювати Краматорськ, Слов'янськ або напрямок до цих міст, вони можуть пробувати і на Харківському напрямку атакувати безпосередньо, навіть може і не на Харків, але, скажімо, в сторону через Куп'янськ, в сторону Оскільського водосховища, яке забезпечує водою, питною водою, власне, та і технічною питною міста, як Краматорськ, Константинівка. Звичайно, що до 9 травня завдання взагалі стояло зайняти, раніше стояло і взагалі Донецьку область, потім стояло питання часового яру. Звичайно, що і також Путіна дуже муляє те, що наші війська отримують і роботи, ну і кринки. Так що на 1500 кілометрів напрямку, звичайно, що ворог буде ставити завдання, перевраховуючи ту активність, інтенсивність їхніх сил, ставити завдання зайняти максимально можливих населених пунктів чи навіть наших військових опорних пунктів для того, щоб Путін на 8 чи 9 травня, залежно коли він там вирішить для себе виступати перед росіянами, проказати якусь велику в його розумінні перемогу або взагалі означити перемогу. Бо насправді ми бачимо, що вони припиняють або обмежують робити в себе паради, вони обмежують в себе велику кількість тих самих розважальних заходів, які десь планували росіяни провести раніше. А отже, розуміємо, що на оперативному чи навіть стратегічному рівні у них все-таки був розрахунок зайняти Донецьку область до цього часу. Але, як бачимо, між планами і реалізацією, насправді є величезна відстань. Але все одно проблема, загроза для нас залишається від ворожих військ, оскільки все-таки ми чекаємо поставки зброї безпосередньо на лінію фронту, яка обіцяна чи надана нашими союзниками, але перебуває ще в дорозі. Пане Іване, повторюся стосовно того, що Вадим Скібіцький зазначив, що Росія готується до наступу на Харків та Суми. Як вважаєте, про які взагалі строки може йтися з огляду на нинішній розклад? От які у них перспективи? Знову ж, ми бачимо тенденцію, що те, що я казав, що Харківщина потенційно є загроза, оскільки вони будуть піти в сторону Оскільського водосховища. Ну, в рамках того, що вони дуже багато зараз завдають артилерійських ударів по Сумах, по Сумщині,
Пригадуємо, що на початку широкомасштабного вторгнення один з основних напрямків на півночі російських військ був, власне, сторону Сум, Конотопа. Вони сподівалися так з північної сторони зайти на Київщину. Звичайно, що зараз з Києва, з Сумщини їм значно важко буде рухатися, оскільки, знову ж, крайня інформація, що уряд озвучив, що в районі Сумщини, Харківщини, Запоріжжя, Херсонщини, власне, вже завершується вибудова першого ешелону фортифікаційних споруд, фортифікаційних загороджень, власне. Це те, що для росіян вкрай неприємно. І це добре, що вдалося в короткі строки дійсно організувати цю роботу. Ну, знову ж, фортифікаційних споруд буде залежати не тільки наявність їх, а також їхня глибина і настільки, наскільки ми зможемо там залучити резерви. І це безпосередньо впливатиме на те, чи росіяни зможуть провести масштабний наступ, скажімо, на сторону декількох областей, чи в травні, як вони там обговорюються, чи в червні. Хоча, знову ж, в них теж є свої виклики, з якими вони не можуть зараз справитися. Зокрема, вони не можуть наситити технікою не в обхідній кількості. Зокрема, і проблема у них те, що вони знімають зі збереження, теж далеко не першої якості і свіжості. Це, між іншим, ми зараз спостерігаємо, і те, що говорять аналітики, що навіть під цього наступу, який вони будуть проводити, вони все одно будуть ставити акцент більше на живу силу, а не на технічні засоби. Звичайно, що вони будуть намагатися використовувати те озброєння, в якому вони мають перевагу, зокрема авіацію, КАБи. Але, знову ж, це може бути до того часу, якщо поки до нас все-таки не приїдуть ті ж самі ракети до систем протиповітряної оборони, до авіації, ті ж самі F-16, на що маємо сподівання. Розуміємо, що якщо ворог готовиться, і про це ми говоримо і називаємо напрямки, то контрміри готує і генеральний штаб, і ставка головнокомандувача. У рамках цього і, власне, і відбуваються поставки союзників зброї, відбуваються свої плани превентивні. І тут такий двосторонній рух. Все залежатиме насправді від того, яка сторін зуміє до моменту чи наступу росіян, чи контрнаступу підготовитися максимально якісно і ефективно. Пане Іване, от ви зараз сказали, що ми активно готуємося до оборони, будуються фортифікаційні споруди. Безумовно, ви оперуєте зараз офіційними даними, які надає і Генштаб, і Офіс Президента. А от, власне, за 2 роки війни доступ до інформації яку роль відіграв? Знову ж, чому важлива офіційна інформація? Тому що вона є можливість боротися з фейками, бо фейк або неправдива інформація, вона не несе за собою жодної відповідальності насправді. Вона несе за собою тільки завдання посіяти негатив, страх, недовіру, конфліктність, викликати паніку, створити навіть загрозу на конкретних напрямках для військ. Тобто це є завдання недостовірної або фейкової інформації. Офіційна, це дають на цю інформацію, надають офіційні особи, делеговані, як правило, особи, які несуть за це відповідальність, за озвучення своєї інформації. Офіційна інформація – це те, що впливає на життєдіяльність держави, на, по суті, рух її. Це офіційна інформація, це, по суті, демонстрація стратегічних планів чи задумів держави, які будуть втілюватися. Інакше тоді в суспільства буде багато запитань. Офіційна інформація має бути і є максимально правдивою і точною, тому що якщо один-другий раз вона буде обманливою, суспільство просто перестає вірити. І ось тут важливо розрізняти, чому офіційна інформація, вона насправді, можливо, вона інколи рутинна, вона інколи така ненасичена, знаєте, емоційними барвами. Пане Іване, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Будемо дуже раді бачити вас в наступних наших ефірах. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України.